наприклад, іностранці, вони сюди ходять як на якусь дикуху дивитись. Літом тут більше людей, ніж на пляжах, на цій іменно площадці. Пляжі пусті, а люди в нас є. Взагалі тут все безкоштовно. Ми живемо за рахунок добровільних пожертв. Хто електроди, хто метал, хто якусь копійчину дає. Ви розумієте, як з'являється? Появляється, припустимо, нова ідея якась в інтернеті. Ми там дивимося, як воно працює, принцип. Може, десь в зал якийсь поїдемо, подивимося, як воно працює. Конструюємо, з чого маємо. Якщо спонсори дадуть доброго метала, знайдеться хтось профінансує, то виходить нормальний тренажер. Якщо не знайдуть, то виходить, як виходить. З чого виходить, то робиться. Але більше там ремонту треба до нього. Таким чином тренажери виходять досить непогано, як для вулиці. Кожних 3 місяці новий тренажер з'являється. Тут цілодобова охорона, охороняю, бо розтягнуть все. Останнього разу молоток крали. На браконьєрські всякі пристрої крадуть метал в основному. Стріляли, різали, били. Да, є тут такі люди, захотіли спочатку приграбати цю територію, а потім порізати на металолом. Ми навіть не маємо статусу спортмайданчика. А просто, щоб був статус спортмайданчика, може, прийде якась допомога. Нас ніхто не бачить і все. Божої милості живемо. Тут як рідний дім. Тому що якщо ти ходиш сюди 35 років, стільки друзів, тут ти відпочиваєш всім. Такого в залі ніде не буде. Ребята, повірте мені. В чемпіонаті України виграв Київ область, дуже багато там змагань. От. Різний волейбол, офіцерська двоєборі, а служу в спецназі. От, на пенсії вже 21 рік. Тут нічого не було. Там, де турніки от стоять, там була одна штанга і дві гантелі. По-перше, такого зала більше немає ніде в світі. Є такі в Америці, ну там все в спортивних барах. Тут же все зроблено своїми руками. Тут люди, тут спортивна енергетика особливо. Такого ні в одному залі немає. Місце сили, де ти гімнастика. Тому що, як правило, хто ходить займатися, ну, люди не больні, здорові. Поганих людей не буває. Коли приходить сюди людина займатися, то він вже хороший. Я хотів би дожити до старості і не виглядати таким старим, який ледь ходить. Я хочу, щоб я виглядав більш-менш нормальною людиною. Тим більше, якщо йде війна в моїй країні. Ще вона не закінчилася, ще немає на то сподівання, що вона закінчиться. Тому я маю бути більш-менш нормальним дядьком. Мені здається, що в мене є залежність від гідропарка. У нас є більш-менш нормальні люди, збираються, і в нас є про що поговорити, якщо є така нагода. Є якась сотня, може дві людей, які постійно зимою ходять, і весною, і постійно. Ну, я вже звик до того. Забери в мене гідропарк, я не зможу. Тут багато таких залежників.